Привіт-привіт! З вами програма «The Best Teen». У студії для вас працюють ведучі Тереза Карпик та я, Вероніка Чорна. Сьогодні ми поговоримо про продукт, який протягом свого існування пережив трансформацію від гіркого ритуального напою до вишуканого десерту. Це продукт, який піднімає настрій, дарує задоволення та неймовірну насолоду. Одним словом, дивіться анонс! Найдавніша історія шоколаду – перетворення його у солодощі. Приготування смачних десертів із шоколаду у рубриці «The Best Profession». Цілющі та магічні властивості шоколаду. Весела рубрика «The Best Quest» із сюрпризами. Не перемикайте, ви маєте це побачити. Шоколад став дуже популярним у сучасному цивілізованому світі. Його легко можна побачити на прилавках магазинів різних країн в усіх куточках світу. Як же він став таким поширеним харчовим продуктом? Та який секрет у собі таїть історія шоколаду? Про це наш наступний сюжет. Дивимось! Привіт-привіт! Якщо почати взагалі з історії солодощів, то вона почалася ще 4 тисячі років тому з єгипетських десертів. Ці десерти описані в папірусах, які збереглися до наших часів. Також відомо, що на ринках продавалися зацукровані фрукти. А от історія шоколаду розпочалася тоді, коли племена майя і ацтеків виявили чудові властивості какао. Невідомо, хто саме винайшов перший шоколад. Проте відомо, що майя і ацтеків робили з нього напій – ксокоатель. У 600 році до нашої ери майя організували плантації какао. Вчені вважають, що племена майя какао був відомий ще за декілька століть до цього. На їхню думку, вони використовували какао як грошовий еквівалент. Відповідно до легенди ацтеків, какао потрапило на землю з раю. Воно дає силу і мудрість всім, хто споживає його плоди. Ацтеки вважали, що Бог приніс дерево какао у подарунок людям і навчив смажити та молоти його плоди, а ще готувати поживну пасту, з якої можна робити напій. Для того, щоб змінити смак гіркого напою, ацтеки додавали перець та інші прянощі. Саме від древніх слів «ксокоатель» і «чоколатель» відоме слово «шоколад». Багато століть шоколад існував лише в рідкій формі. Цей напій був частиною урочистих подій. Вважається, що першим, хто привіз какао у Європу, був Колумб. Зі своєї четвертої подорожі у Новий світ він привіз какао-боби та подарував королю Фердинанду. Першим європейцем, що спробував оригінальний шоколад, був Кортес, який відвідав імператора Монтесуму у Мексиці. Монтесума не пив нічого, крім холодного шоколаду. Згодом Кортес подарував какао-боби королю Чарльзу V. Саме тоді розпочалася європейська історія шоколаду. Колись лікарі приписували своїм багатим пацієнтам шоколад як лікарський засіб. Шоколад зазвичай прописували дітям і чоловікам. Додавали у напій молоко, вино та навіть пиво. А у мене все на сьогодні. Сюжет для вас підготував я, Віталій Радковський. До зустрічі, па-па! Дякуємо за цікавий сюжет. Вероніко, а ти знаєш, що перша плитка шоколаду була виготовлена компанією Freisons? Перший молочний шоколад був виготовлений у Швейцарії, після чого швейцарська фірма Nestlé завоювала популярність. За версією компанії Nestlé, своєю популярністю шоколад зобов'язаний трьом подіям. По-перше, зниження акцизів, удосконалення транспортування та винахід твердого шоколаду. У наш час якого шоколаду тільки немає? Чорний, молочний, білий. А які цукерки та десерти виготовляють з нього? Про це нам розповість рубрика «The Best Profession». Дивимось! Привіт усім! Лідером з виробництва какао-бобів у 19 столітті була Венесуела. Зараз половина какао-бобів вирощується у Бразилії, у Кот-д'Івуарі.
Лідером з виробництва шоколаду зараз вважають США. За споживанням шоколаду на душу населення на першому місці зараз знаходиться Швейцарія. У світі щорічно з'їдається 600 тонн шоколаду. Виробництво шоколаду – одна із найприбутковіших галузей харчової промисловості. Так багато різних смаколиків можна зробити із нього. Як їх виготовляють? Дивіться далі. Тільки з нашою рубрикою «The Best Profession». Ви відчуваєте, як солодко і приємно пахне шоколад? Білий, чорний, молочний, з горіхами, родзинками та фісташками. Що тільки не придумали шоколад'є у наш час. Сьогодні ми спробуємо навчитися виготовляти смачні десерти із шоколаду. Доброго дня! Які види шоколаду можна побачити тут? В нас є чорний, білий, молочний шоколад. Звичайно, до шоколаду ми додаємо горішки, фундук, мигдаль або грецький горіх. Також можуть бути родзинки і цукати. Скажіть, будь ласка, які шоколадні десерти ви готуєте для наших тернопільських сладкоїжок? У нас є такі десерти, як «Спартак», «Наполеон», «Класика», шоколадний десерт, черничний, сирково-черничний, шоколадне фондю або шоколадне тане в роті. Чи можете ви нас навчити готувати ці десерти? А який десерт ви хотіли б навчитися готувати? А який у вас найпопулярніший? Мабуть, найбільше подобається смакувати тернополянам шоколадний десерт і черничний. Ну що ж, саме сьогодні ми приготуємо ці десерти. Будьте з нами, ми починаємо! Отже, для шоколадного десерту нам потрібен такий стакан, який називається «Касабланка». Для цього, щоб почати приготування шоколадного десерту, нам потрібен шоколад, а саме молочний. Отже, беремо приблизно пів черпака, більшу половину, це 50 грам. Стакан можна взяти в руку, так, і перехиляєш. О, молодець, супер, так. Тепер трошки перемішуємо його, щоб він не застиг. Також додаємо 10 грамів молока. І приблизно ось так. І перемішуємо. Угу, можна сильніше. Отак, трошки швидше. От. Молоко розчинилося. Так, кидаємо кульку. Кульку морозива зверху. Так, наступний крок йде в мигдалеві пластівці. Кидаємо ложечку пластівців зверху. Отсюди, в цю частину, так. Далі потрібно полити карамельним сиропом. 15 грам приблизно, цього буде досить. А далі ми задуваємо це все вершками, які в нас є заздалегідь приготовлені в балоні для вершків. Так, трішки збовтаємо. І легенько нажимаючи цю кнопку, ось цю, отак. Давайте ви спробуйте. Угу. І ще трішки, так. Молодець. Так. Тепер прикрашаємо це зверху також карамеллю трішки. Можете полити, спробувати. Угу. Досить. І мигдаль. Три штучки. Можете кинути, ну, ложечкою. Угу. І шоколадний десерт готовий.
наш шоколадний десерт уже готовий. Для черничного десерту нам потрібна така посудина, така ж сама, як на шоколадний. Для цього потрібно почати з білого шоколаду, 30 грам, і вливаємо в посудину. Потім доливаємо молока 10 грам і перемішуємо. Можете спробувати перемішати. Добре. Так, наступний етап нам потрібна свіжа чорниця, свіжа морожена. Кидаємо її. Саша, давай ти кинеш. 4 ложечки повних. Три. 4. Давай ще одну трошки. Так, щоб шоколад закрився чорницею. Ну, більш-менш добре. Так, це відкладаємо. Далі нам потрібна кулька морозива. Так. Зверху ми поливаємо перетертою чорницею. Потрібно налити приблизно так, щоб вона повністю закрила кульку морозива. Можете спробувати, хто бажає. Давайте. І ще трошки можна так. Добре. І далі ми прикрашаємо це вершками і знову чорницею. Давайте, хто спробує? Можеш сильніше кнопку нажати. І фінальний штрих можна трішки отак. Отак. І для декору ми посипаємо зверху трішки чорницею. Ну, буквально ложечку можна зверху. Давайте, хлопці. І все, черничний десерт готовий. Дякуємо за майстер-клас, нам було дуже цікаво. Ми думаємо, нашим глядачам також. Навіть сьогодні шоколад оточений міфами. Наприклад, про те, що шоколад допомагає вирішити завдання та піднімає настрій. А ще шоколад здатний подовжити тривалість життя. Це просто джерело користі, краси та здоров'я. У процесі досліджень вчені з'ясували, що для дівчат менш корисний молочний, а для хлопців – білий шоколад. Ну от і все на сьогодні. Це була рубрика «The Best Profession». Ми бажаємо вам шоколадного настрою. Зустрінемось наступного разу. Дякуємо за цікавий майстер-клас. З давніх часів шоколаду приписували цілющі та навіть магічні властивості. Недарма у перекладі з латинської мови «Дерева какао – їжа богів». Вероніко, давай позмагаємось, хто з нас знає більше корисних властивостей шоколаду? Давай спробуємо, можна першою буду я? Гаразд! Отже, справжній гіркий або темний шоколад рятує від затяжного кашлю. З кашлем бореться речовина теобрумін, яка у достатній кількості міститься в какао-бобах. Теобрумін ефективніший у боротьбі проти кашлю, ніж кодеїн – популярний лікарський засіб. Причому теобрумін не викликає побічних ефектів. Того його можуть вживати і годуючі мами, і маленькі дітки. Ну що ж, Тереза, наступна ти!
Доведено, що шоколад підвищує імунітет. Гіркий шоколад сприяє активному виробленню імуноглобуліну. Це речовина, яка відповідає за противірусний захист організму. Навіть аромат шоколадки, що лежить на столі, підтримує здоров'я. Ще одна корисна властивість шоколаду. Він сприяє покращенню зору. Короткочасно покращити зір допоможе не лише гіркий, а й світлий шоколад, та навіть білий. Вчені з'ясували, що після вживання шоколаду покращується кровопостачання сітківки очей. На додаток, шоколад стимулює кровотік з мозку, що також позитивно впливає на гостроту зору. А ще шоколад знімає біль у горлі. Варто покласти на язик плиточку гіркого шоколаду і повільно розсмоктати. Шоколад розтане, обволікаючи хворе горло, та поступово боротиметься із шкідливими бактеріями. І все завдяки флавоноїдам. Це такі необхідні організму речовини, які містяться у їжі рослинного походження. Усім відомий шоколад як косметичний засіб. Шоколад широко використовують у косметології. Він робить шкіру пружною, сяючою та підтягнутою. А ваблячий аромат підніметь настрій та заспокоїть нерви. А ще шоколад не лише допомагає хворому горлу, а й запобігає карієсу. Так, головна радість усіх ласунів – шоколад. У війні за здоров'я зубів виявився на стороні стоматологів. У ополонці какао-боба міститься колосальний запас антибактеріальних речовин. З цього екстракту навіть виготовляють шоколадні зубні пасти. А речовина теобромін захистить ваші зуби краще, ніж фтор. Отже, Вероніко, я перемогла. Зовсім ні. Ще одна цікава властивість шоколаду – це, звичайно, смак. Отже, вибач, подруга, перемога за мною. Перемогла звичайнісінька плитка шоколаду. Пригощайся! Продуктом важливо не переборщити. Необхідно їсти якісний темний шоколад, у якому є не менше 70% какао. Помірність у вживанні ще й потрібна і за його калорійності. Пам'ятайте, шоколад – досить калорійний продукт, тому необхідно мати міру у вживанні цих смаколиків. А наша програма продовжується, і на черзі весела рубрика «The Best Quest». Дивимось! Привіт! З вами рубрика «The Best Quest» та ми – Тереза Карпик та я – Вероніка Чорна. Оскільки тема нашої програми присвячена шоколаду, ми будемо говорити саме про це. Я дуже люблю шоколад. Ну, по-перше, за те, що він піднімає мені настрій та допомагає розслабитись. А що про це думають наші тернополяни? Про це ми дізнаємось просто зараз. Привіт! Скажіть, будь ласка, ви любите шоколад? Так. Тоді продовжуй думку. Я люблю шоколад через те, що... Він дуже-дуже солодкий. Він піднімає настрій і корисний для здоров'я. Їжте шоколад, він дуже корисний для здоров'я. Дякую. Їжте шоколад Оленка, у нього дуже гарна назва. Їжте шоколад, він дуже корисний для розуму. Привіт, можеш, будь ласка, розрекламувати цей шоколад? Це дуже добрий шоколад і я хочу сказати всім дітям, щоб вони їли його, бо він дуже смачний. Пригощайся. Дякую. Отже, це була рубрика «The Best Quest» та ми – Вероніка Чорна та я – Тереза Карпик. До зустрічі, па-па! А наша солодка програма підходить до завершення. Ми бажаємо вам солодкого настрою та здійснення усіх марципанових мрій. Про марципани ми ще не говорили. Не хвилюйся, це тема нашої наступної програми. До зустрічі, па-па!